Із аварійного стану комунальники виводять житловий фонд. Аби залучити додаткове фінансування, у партнери міські чиновники агітують людей. Лише за їхньої ініціативи розпочинають ремонти житла. Особливість співфінансування – 50 на 50. У будинку на Петлюри 1 роботи не початий край. Тут встановлюють шатровий дах. Люди кажуть, покрівля протікала упродовж 20 років. Під час дощу лило потоками зі стелі. Газдині ледь встигали миски підкладати. Безкінечне блукання мешканців довгими владними коридорами жодного результату не дали. Ремонт аварійного будинку комунальники зазвичай відкладали до кращих часів. Ремонтували один раз дах, але не гарно зробили, і нас цей після ремонту даху нас весь час затоплювало 5-й поверх. А коли ми теж мали проблему з цим затіканням, тому що із лампочки і над вікнами все текло, і кусок стіни відвалилося. Ну і неможливо зробити ремонт, тому що ми тільки зробимо ремонт і знов наново затікає. І в під'їзді на 5-му поверсі стеля відвалилася. Шатрове перекриття коштує понад 400 тисяч гривень. Мешканці сплачують 20% від загальної суми. Свою частку люди віддаватимуть у межах квартплати упродовж півроку. Аби випередити негоду та вчасно перекрити дім, ремонтники працюють у дві зміни. А в 9-поверхівці на вулиці Миколайчука, 15, мешканці уже забули про антисанітарію у підвалі та під'їзді. Тут за сприяння ЄРЦ відремонтували сходинкову клітку, провели дезінфекцію і поміняли інженерні комунікації. Часто протік дах, протікало все, до хати затікало, лімнівку забивало завжди, на дах лазили і діти, і наркомани, і в стіни були змальовані, спліснілі, полущені. Ну, зараз приємно просто. Ще б ми хотіли просити, б нам зробили ліфт. Ліфт дуже вже старий. Аби привести до ладу увесь житловий фонд, міській владі потрібно понад 600 мільйонів гривень. Програма співфінансування частково покриває такі бюджетні витрати. До кінця року у такий спосіб комунальники мають намір відремонтувати понад 150 житлових будинків. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.